Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю нашого гостя. Олексій Тарасенко з нами буде на зв'язку, заступник командира 2-го штурмового батальйону 5-ї окремої штурмової київської бригади. Доброго дня, слава Україні, пане старший сержант. Старший лейтенант. Героям слава, доброго дня. Доброго дня. Олексію, я хотіла зразу з огляду театру бойових дій. Давайте почнемо. Я бачу, що є світова реакція на використання Росією зброї, яка надходила з КНДР. Я от бачу, що Америка скликає засідання Ради безпеки ООН через постачання ракет КНДР до Росії. Використання Росією іноземних ракет, використання хімічної зброї, наскільки сьогодні і досі це все актуально, і як ви можете пояснити цю агонію, яку ворожа сторона демонструє останні тижні? Пані Юлія, в першу чергу хочу сказати, що ви трошки переоцінюєте, напевно, рівень того, над чим ми працюємо, скажімо так, на нашому тактичному рівні. Нас більше хвилює безпосередня обстановка на лінії зіткнення і такі суперстратегічні геополітичні події, вони навряд чи кваліфіковано можуть бути нами трактовані, однак безумовно при тому напруженні на фронті, яке зараз є, я впевнений, що Російській Федерації дуже складно витягувати навіть по кількості боєприпасів, незважаючи на всі запаси, настільки інтенсив великий, тому це рано чи пізно, скажімо так, мало трапитися, коли Росія почне шукати будь-які шляхи постачання боєприпасів і іншого необхідного майна устаткування для війни. Тому, скажімо так, це скоріше очікувано, ніж несподівано. Тобто ви хочете сказати, що все ж таки їхні запаси стануть, і ми будемо сподіватися, що цієї інтенсивності, яка була останні тижні, вже такого не буде? Я думаю, що прям раптово цього не відбудеться, просто як будь-які військові росіяни намагаються диверсифікувати свої ризики, так само працює наша авіація, працюють наші ракети, і імовірно, що найближчим часом, там, наприклад, вони можуть втратити якийсь склад з боєприпасами оперативного рівня. Вони також прораховують ці ризики і, скажімо, намагаються, я так розумію, працювати на випередження, щоб у них не було там таких провалів раптових із боєприпасами, як було там у вагнерівців в минулому році. Тому розраховувати на те, що у росіян раптово скінчаться боєприпаси, не варто. Можливо, ми побачимо, що буде якийсь спад відчутний хоча б до літа, тому що зараз настільки інтенсивно використовуються боєприпаси всіх основних калібрів, що які б ці запаси не були масштабні, яке б не було у них виробництво, я впевнений, що все одно фронт споживає значно більше, ніж виробляється і ніж є зараз у них в запасах. Давайте поговоримо про можливості F-16. Наскільки вони зможуть переламати хід війни? А наскільки дійсно вони можуть вплинути на театр бойових дій сьогодні? І є, до речі, ця тактика, яку керівництво, військове керівництво України змінило, ми тепер не анонсуємо, і логічно не анонсуємо будь-які події, постачання зброї, все, що нам надають союзники, ми просто використовуємо, і ворог бачить вже за результатом, як далеко ми можемо дістати Криму, скажімо, чи Москви, чи інших російських міст. Ну, звісно, що і вони нам допомагають, свої ракети кидають на Воронежській області, там, на Воронежській області зносять свої села. Але, однак, менше з тим, наскільки дійсно ми потребуємо сьогодні, чого в першу чергу, і омріяні F-16. Я бачила думки військових експертів, які інколи аналізують все, що відбувається, і припускаються думки, що F-16 вже в Україні. Знову ж таки, я як офіцер штурмової піхоти не претендую на роль експерта у тактичній авіації, однак як можна проаналізувати результати
надходження інших типів озброєння, які вважалися там суперпроривними і критично важливими. Я вважаю, що F-16 в тій кількості, які вони передадуться, там ескадрилія, дві ескадрилії, три ескадрилії, вони не матимуть стратегічного впливу на, скажімо так, хід війни. Безумовно, я впевнений, що ми будемо там мати ейфорію в перші місяці використання F-16 із їх там штатними боєприпасами, із тактичними ракетами, коли будуть знищуватися там на відстані сотень кілометрів штаби бригад, штаби армійських корпусів противника, якісь важливі протиповітряні засоби оборони. Тобто переконаний, що це буде реально от кілька місяців таких досить суттєвих перемог, які дуже допоможуть на фронті, але це не буде такою чарівною паличкою, яка просто означатиме, що ми там піднімаємо 12 винищувачів в повітря, просто знищуємо на ширині 5 кілометрів передній край противника, і там якась бригада переходить у наступ. Скоріше за все, так не буде, ми на це стараємося не розраховувати. Але це буде величезна, якби, величезний плюс, величезний крок вперед. З приводу того, що нам необхідно, нам в першу чергу нам не потрібні якісь надприродні, надприродна зброя, нам потрібні в суттєвій кількості боєприпаси на те, що є на гаубиці, ті гаубиці, які вже поставлені із США та інших країн, нам потрібні більш там навіть банальні постріли до автоматичних гранатометів, які є в дефіциті. Нам потрібні такі досить звичайні з точки зору обивателя речі, але вони потрібні в якихось нереальних кількостях. Тобто краще мати в дуже великих кількостях тривіальні якісь засоби озброєння і велику кількість боєприпасів до них, ніж штучні вироби дуже сучасної, дуже крутої зброї. Ну, давайте, окрім зброї, ми поговоримо зараз і про необхідність в особовому складі. Закон про законодавчі ініціативи про мобілізацію обговорюються. Досить дивними бачиться нам, навіть світським людям, все, що відбувається навколо мобілізації, коли люди ховаються, коли чинять опір при отриманні повісток. Як ви вважаєте, наскільки дійсно ми можемо зараз порівняти, до речі, рекрутинг і призов? Давайте поговоримо про переваги. І зараз як нам вирішити цю проблему? Я не думаю, що ця проблема існує, просто нам треба знайти мотиваційні промови, мотиваційні аспекти для того, щоб зрозуміти, що тут на кону не просто чиїсь інтереси, на кону інтереси цілої держави, взагалі існування України на європейському континенті. Якщо ми будемо починати говорити про мобілізацію у бойових підрозділах, це така хвора тема, як це правильно сказати, дуже болюча тема, тому що нестача особового складу, вона очевидна і вона критична. І дуже багато емоцій у людей, які воюють 2 роки, викликають ось ці відео із різними поясненнями, як правильно з юридичної точки зору не взяти повістку, як потім апелювати там в суді до того, що тобі вручили повістку. Тобто люди це сприймають не як щось от реально надважливе, чого не можна уникати принципово, просто тому що тобі не дозволяє там твоя совість і твій обов'язок, а як щось суто таке буденне, коли ти можеш втратити гроші чи просто якось постраждати у своїх правах. Тому, скажімо так, заохочення якесь таке адекватне, воно вже не працює, як бачимо. Тобто просто пояснити якоюсь гарячою промовою
призовникам, що вони виконуватимуть дуже важливу місію, і що на них там дивиться вся країна, весь світ, уже це не працює. Я вважаю, і мої товариші вважають, що повинна бути дуже чітка позиція держави з приводу того, і яких, ну, наприклад, яких прав повинні позбавлятися люди, які уникають мобілізації, або що настане, яка чітка відповідальність настане у людини, якщо вона уникає мобілізації, або ж, наприклад, іде в СЗЧ, самовільне залишення військової частини, тоді це буде єдине, що мати реальний вплив на перебіг подій. Тобто у людини має бути чіткий, скажімо так, орієнтир. Якщо вона цього не робить, там не працює, не воює, не мобілізується, то вона і далі там перелік якихось норм, що вона матиме в результаті. А так виходить, що людина просто ігнорує мобілізацію, ховається або ж втікає із частини, коли її вже там умовно насильно мобілізували, і нічого не відбувається. Вона живе там рік, не приходить ні військова служба правопорядку, ні поліція, ні військова прокуратура. Вона дзвонить, ця людина, своїм товаришам в підрозділ, каже, що це нормальна схема, можна якби сильно не напружуватися, і тим самим підбурює там іще якийсь особовий склад робити так само. Тобто має бути дуже-дуже чітка позиція держави, що уникнути відповідальності неможливо, і що ця відповідальність дуже жорстка. Зараз не той час, щоб якось думати про політичні наслідки таких рішень. Ну, знаєте, ви про таку говорите про боку закону, та про законодавчі ініціативи в форматі закону, та а є така ще морально-етична сторона. Я знаю дуже багато родин, які просто зневажають боягузів, і до цього чоловікам треба також бути готовими, що ховатися за жінок, за дітей. Ну, це надзвичайно, надзвичайно така ганебна якість. Я сподіваюся, що з нами, якщо ми там в пошуку, і питання про вирішення самоідентифікації, хто ми, як ми захищаємо себе і свою землю, то тут питання однозначне. Та я думаю, що тут треба це все життя прожити в зневагі від усвідомлення того, що ти боягуз, це найжахливіше, що може взагалі бути. Давайте ми оглянемо найбільш згадуваний бахмутський напрям. Що там відбувається, наскільки погодні умови сприяють тому, щоб ми утримали цю лінію, наскільки ця тепла зима, як мені тут один переселенець з Херсона сказав, бачите, яка в нас тепер херсонська зима, і це завадить просуватися нашому ворогові. От давайте тепер з військової точки зору. На бахмутському напрямку зараз спостерігаємо, скажімо так, невелике затишшя, якщо говоримо про штурмові дії противника. В основному противник сконцентрував свої зусилля на Богданівці і намагається просунутися по найкоротшому шляху до Часового Яру. Наскільки мені відомо, на напрямку Богданівки було проведено кілька наших контрнаступів тактичних, і в принципі зараз підрозділи стабілізували обстановку. Південніше від міста, західніше від міста, зараз противник, в принципі, перейшов так само до оборони, перейшов до регулярних обстрілів, ствольна артилерія, реактивна артилерія. Єдине, що авіацію вже, мабуть, два тижні ми не бачили в повітрі ворожої. Скоріше за все, якби противника також не нескінченні ресурси в людські, не нескінченні ресурси в техніці. Він намагається підтягнути резерви, перегрупуватися. Щодо погоди, в основному так, це суцільна багнюка, дуже складно прохідні польові дороги, майже неприхідне поле цілинне, тому безумовно навіть танкам і там гусеничній техніці вкрай складно просуватися по дорогам і по ґрунту загалом. Скоріше за все, звісно ж, противник це враховує і або ж чекає
коли він накопичить необхідні ресурси, або ж накопичивши ресурси, чекає, коли будуть серйозні заморозки і підмерзнуть шляхи для того, щоб можна було планувати свої штурмові дії в ширших рамках, не прив'язуватися до асфальту, не прив'язуватися до твердого покриття доріг. Ну от я бачу повідомлення про те, що 15 січня Росія і росіяни можуть почати повномасштабний наступ під Харковом. Джерела видання Телеграф повідомляють, що росіяни готують до наступу на Куп'янськ. Крім того, вони також вказують на використання ракетних атак на Харківську область. Які в нас є зараз запобіжники, щоб утримати цю лінію? Тому що ці спроби атакувати Миколаївську, Харківську, Одеську область, звісно, вони будуть повторюватися. Ви, до речі, якось сказали, що вони їх також проблеми з особовим складом, ну там іншого гатунку, ми бачимо, що там вже ніхто не говорить про Другу армію світу, всі кажуть про ганьбу Другої армії світу, яка використовує маяків, вбивці, людей, які мали би бути ізольовані від суспільства, вони всі кинуті на війну. І ви казали якось, що в Бахмутський напрямок повернули вагнерів. Вони ще живі? Цей підрозділ, він існує, це групування? Ну, почну з останнього. Вагнерівці були розкидані по іншим лінійним підрозділам російської армії для того, щоб підсилити їх, для того, щоб влити їх в структуру офіційну російської армії. Тому як такого окремого підрозділу, де були б тільки вагнерівці, скоріше за все, немає. Там, де це було можливо, вони скоріше за все підсилили штурмові загони різних підрозділів, включаючи Шторм-Z і там спецпідрозділи ахматівців, тому наразі вони все ще, мабуть, на рівні нижньої командирської ланки є в цих лінійних підрозділах російської армії, однак ось в цих нескінченних штурмах, які відбувалися протягом останніх півтора місяця, вони 100% понесли дуже суттєві втрати, і ми бачимо це по тому, як уже в кінці, якби, цих півтора місяця противник намагався атакувати, якби якість особового складу критично впала. Те, що вони могли зробити раніше, уже це виглядало зовсім не так. Скажімо, коли там група потрапляла під обстріл, це вже 50%, що вона просто розверталася і втікала, 50%, що вона просто зупинялася і далі нікуди вже не йшла. Раніше взагалі вели себе як під наркотиками, якби ігнорували обстріли, ігнорували серйозний спротив на вогневих позиціях, просувалися вперед, не рахуючись із втратами. Скоріше за все, ось цей кістяк, включно із великою кількістю колишніх вагнерівців, він вибитий зараз. Це величезний плюс. Якщо говорити про ось цю оперативну обстановку північніше від Бахмута в районі Куп'янська і ще вище по мапі, то головний запобіжник, звісно ж, це розвідка. У нас, як відомо, є перевага в розвідці, супутникова розвідка, аеророзвідка, агентурна розвідка. Я впевнений, що таких помилок, скажімо, як було кілька місяців назад під Куп'янськом, коли противник сконцентрував 100-тисячне угруповання і перейшов до наступу, уже не буде. Тому, звісно, що ніколи там генеральний штаб не озвучить, куди він перекидає свої резерви, де створюється лінія оборони і очікується наступ противника. Тому я впевнений, що за це не варто переживати, несподіванок не буде.
Добре, давайте тепер поговоримо про цю стратегію перенесення війни на територію Росії. Наскільки дійсно тут вона ефективна, тому що росіяни, вони ж не секрет, що вони до останнього не усвідомлювали масштаб звірств, які чинять їхні військові. І тепер вони стикнулися з тим, що Путін приносить війну в кожне містечко, в кожне селище, буквально великі міста ми бачили успішну атаку українських дронів на Москва-Сіті. Наскільки ефективна буде і підтримана нашими союзниками, звісно, я бачу, що того, яке озброєння ми отримуємо, всі вже зрозуміли, і союзників, що іншої мови ворог не розуміє. З моєї точки зору, це дуже хороша тактика, дуже хороша стратегія в плані того, що потрібно доносити до максимальної кількості населення країни-агресора, що війну можна якби грати удвох, і що це не локальна якась історія, десь незрозуміло де в Україні, а це історія, яка торкнеться кожного із них, і ніхто із них не є в безпеці. Це дуже критично буде бити по нервам, дуже, дуже сильно буде мати якби політичні загрози для противника. Тому я повністю це підтримую і вважаю, що треба тільки посилювати такі заходи для того, щоб ніхто не вважав себе в безпеці ні в Москві, ні в інших далеких якихось містечках. І в першу чергу це підриває довіру російського населення до ефективності ППО противника, до ефективності авіації противника. І очевидно, що дуже швидко ці міфи там про їх надновітню ППО розвіюються, коли прилітає прямо в центр Москви наш дрон. З приводу того, як на це будуть реагувати далі наші союзники, якщо вони зараз продовжують надавати нам те озброєння, яке необхідне для таких атак, то я впевнений, що вони повністю усвідомлюють цю стратегію, підтримують її, і дуже хочеться вірити, що дадуть ще більше можливостей для дальнього враження цілей в тилу противника. Я думаю, що в першу чергу, звісно ж, військових об'єктів, які є найбільш важливими. Однак такі, скажімо, політичні суто акції, як то удари по Москва-Сіті чи там по Кремлю, це дуже важливо. І для, в тому числі, для підняття нашого бойового духу. Ну, я бачу, що тут ми вразили три ворожі ЗРК, і зараз ми про це поговоримо, про наші успіхи. І я також бачу, що речник Держдепу Меттью Міллер каже, що Путін не може досягти своєї мети в Україні. Конгрес має діяти, аби Сполучені Штати змогли продовжити надавати військову допомогу Україні. Звісно, що ми не лише Україну захищаємо, ми захищаємо, тому що Путін не зупиниться, і всі розуміють, що він піде і далі, і далі, і далі. Тут взагалі існування Європейського Союзу також буде на кону. Скажіть, коли ми говоримо про те, що ми маємо справу з війною дронів, так цю війну називають останнім часом, наші переваги. Ми говоримо про те, що нам надають союзники, однак українські дрони, дрони українського виробництва виявилися не гіршими за іноземні. Давайте про це поговоримо, про можливості вітчизняного ВПК. Я думаю, що наші можливості, вони суттєві, і те, що ми використовуємо на тактичному рівні, на низовому, на рівні рота, батальйон, бригада, це насправді в основному те, що зробили там наші майстри, якісь схеми, які придумані з нуля, які там, можливо, десь зібрані з 10 інших варіантів, частково з китайськими комплектуючими, частково із вітчизняними комплектуючими, щось друкується на 3D-принтері. Тут перевага, в першу чергу, в активності тих якісних технічних спеціалістів, які прийшли в Збройні Сили із звичайного цивільного життя, були там інженерами різного рівня, із різних напрямків, і наша перевага і наша, скажімо так, перспектива в тому, щоб на 100% використовувати ось цей
ентузіазм інженерський і потенціал по максимуму його використати, щоб командири підрозділів давали завжди зелене світло таким людям, підтримували їх, і якщо тільки вдається знайти фінансування, тому що в основному вперша якби черга таких проєктів локальних, там банальних FPV-дронів, так, там покращення якостей звичайних мавіків. Перша лінія фінансування — це, звісно ж, самі підрозділи, коли там спочатку офіцерський склад, знаючи, що їм необхідно, із своїх коштів там реалізовує щось, потім там сержантський склад, потім уже залучаються, якщо неможливо вирішити задачу, залучаються волонтери, і коли все це сходиться якби в один ланцюжок і це працює, то результати дуже суттєві, і часом навіть важко повірити, як там ворожий танк самий сучасний там 23-го року виробництва знищується дроном за $300, який є, ти особисто бачиш, як збирали там день тому, а зараз він там знищив ворожий танк. Це дуже дуже надихає і, скажімо так, стимулює працювати в цьому напрямку далі. Більш глобальні, більш такі суттєві проекти, вони, звісно ж, так само працюють, просто я їх особисто не можу спостерігати і якось там контролювати, вони реалізовуються вже на якихось виробничих потужностях в тилу, і ми не завжди можемо бачити результат роботи таких проєктів. Ті ж самі банальні, там те, що у нас було до війни, лелеки 100, фурії, вони працюють постійно, але це в першу чергу розвідка, артилерійська розвідка, коригування, оперативна розвідка в тилу противника, і неможливо звичайній людині там показати всі ці кадри, який результат вони приносять, але цей результат, він вкрай суттєвий. Тому якби я б в першу чергу розраховував на власні можливості і не чекав, коли нам передадуть якісь готові рішення союзники. Тим більше, що як би там не було, навіть при значно більш суттєвому рівні технологічного розвитку і відповідно ось цих фінальних виробів тих самих безпілотників, хай навіть в Сполучених Штатах, все ж таки саме тут найбільш сучасна тактика в Україні, саме тут постійно розгортаються події, і саме ми слідкуємо за зміною характеру бойових дій американців, які б вони там круті рішення не мали, вони запізнюються із актуальністю своїх рішень. Тому тут якраз я б сказав, що було б найбільш ефективно, коли ми б мали максимальну технічну підтримку і фінансову від країн-партнерів, однак все, що ми можемо, ми б реалізовували самостійно. Так, ну і звісно, і цю стратегію підтвердив і президент Зеленський в своїй новорічній промові. Ми зрозуміли, що так, що ми станемо ще сильнішими, і зброя стане ще могутнішою. Я от бачу, саме українські дрони не дають ворогу прорватися до захопленого українцями плацдарму на окупованій частині Херсонської області. Тут блискуча робота українських сил по знищенню ворожої техніки саме на лівому березі Херсонщини. Так що тут успіхи є. Ну що ж, тоді борімося і поборемо. Я дякую, пане Олексію, за можливість почути вашу точку зору. Переказуйте слова підтримки всім вашим побратимам, і до нових зустрічей. До зустрічі. Дякую.